В ефірі програма «Новий день». До нас у студію завітала Діана Подолянчук, засновниця танцювальної студії та учасниця численних телевізійних проєктів. Вітаю тебе, Діаночка. Діаночка, от ти танцюєш, мені здається, все своє життя. Все ж таки, з якого віку ти почала і які танці для себе на початку обрала? Я почала танцювати з 5 років. Спочатку я танцювала народні танці. Потім десь 10 років я перейшла на хіп-хоп. Хіп-хоп я танцювала понад 6 років, і потім плавно перейшла на східні танці, паралельно займалася бальними танцями, класичними і сучасними. Оце це тебе по танцям, по всім довелось тобі відвідати кожний напрямок майже. А чому саме обрала східні танці? Так вийшло, що коли я займалася хіп-хопом досить довгий час, і мама ще захотіла, щоб я відчула себе принцесою, щоб в мене були такі гарні наряди, там корона, камінці, а звичайно в хіп-хопі такого не буде. І вона вирішила, що східні танці мені підійдуть більше. І вона в цьому випадку не прогадала. І зараз я дуже рада, що я знаю дуже багато стилів танців, і коли я ставлю дітям різні танцювальні постановки, в мене вже є від чого відштовхнутися. Чи поєднуєш ти ці всі види танців у своїй студії сьогодні? Так, звичайно, поєдную. І навіть те, що я займалася багатьма стилями танців, мені допомогло на «Танцюють всі». Ти у сотні кращих танцюристів України. Як це відбувалося? Все відбувалося, коли мені було 15 років. Я прийшла на кастинг «Танцюють всі». Але, як відомо, там приймають тільки з 18. І я в анкеті написала, що мені там трішки більше років, ніж є насправді. І мене викликають на сцену, кажуть, ви дуже гарно танцювали, ви нам подобаєтесь, а скільки вам років? І тут я розумію, що я на сцені стою, і я забула, скільки я написала. Такий момент був такий цікавий. Я кажу, 22. Вони кажуть, ви 23 написали, чи в такому роді. Там, давайте, коли вам буде 18, ви вже до нас прийдете. Тобто вони зрозуміли, що не то. Одразу, що ти трішечки додала собі віку. Але я прийшла. Потім я дуже-дуже довго мріяла про цей проєкт, я проходила, але далі мене не брали. І коли я вже розслабилась, вже був 7-й сезон, мені телефонують з телеканалу і кажуть, давай до нас приїжджай, ми бачили твої відео в інтернеті, приїжджай відразу без кастингу, відразу на телевізійне шоу. Я думаю, ну добре, поїду. Причому, що я не сумнівалася, що все буде, як має бути. І я, в принципі, дуже добре підготувалась. І підготувала танець свій улюблений, це «Оксана принцеса воїн», танець з мечем. І з цим танцем я прийшла. І всі судді троє сказали мені так. Після моєї участі на цьому проєкті мене ще запросили через рік на новий канал – романтичне шоу «Половинки». Чи змінили тебе ці шоу і що, який досвід отримала ти? І як змінилась ти сама внутрішньо? Це мене, мабуть, дуже сильно змінило, тому що в мене в дитинстві ще проблеми зі слухом були. І я коли йшла на телевізійні проєкти, я от хотіла показати своїм прикладом, що потрібно працювати над собою, що не треба здаватися, що можна мріяти, жити, працювати, може бути дуже багато друзів. І я цей момент показала, мені навіть писала там з різних куточків країни і навіть світу.
Писала мені з США, з Канади, що вони подивились мої відео, що я їх там надихнула. І це було дуже приємно, і, мабуть, я зрозуміла, що в цьому була моя суть участі в тих проєктах. І, в принципі, це мені допомогло ще в професійному плані, що стало більше учнів в студії, що люди знають мою історію, знають відповідно мене з кращої сторони. І коли я з кимось знайомлюсь, мені вже не потрібно повністю розповідати свою біографію, тому що, в принципі, вона вже дуже гарно викладена в різних шоу на TNC-FC і на новому каналі. В твоєму житті зустрічались досить такі суворі судді, так? Журі, які критикували. Як ти ставишся до критики і чи легко ти її переживаєш? Самий вимогливий критик – це я сама до себе. Не мої батьки, не друзі, не якісь там критики з різних там танцюють всі. От в мене до себе дуже високі планки, дуже високі. Я не знаю, звідки вони взялись. Мені вже 24, я вже, мабуть, навчилась їх виконувати для себе. Я вже встигаю працювати в досить багатьох сферах діяльності. Це і благодійність, і моя танцювальна студія. Зараз я викладаю в університеті психологію. Ми створили школу волонтерства. Мені здається, що цей вимогливий критик – це насправді це моя дуже велика енергічність, яку потрібно кудись віддавати. І головне – знайти у ці сфери, куди можна віддавати. Тому що є люди, які такі енергічні, що їм немає… не знаю, що робити. Ребекка, скажімо так. Ти викладаєш танці своїм діткам, так, і не тільки маленьким дітям. Чи жорстокий, чи суворий тренер ти? Насправді ні, я не жорсткий тренер. Можливо, інколи строгий, але я за фахом психолог. Я, мабуть, вмію знайти до дітей такий підхід, щоб вони самі захотіли. Ми робимо різні естафети, різні батли, і діти просто біжуть до нас на заняття, щоб спитати, там, що можна ще вивчити. Ми хочемо те, ми хочемо те. Причому, що ми в студії викладаємо, я викладаю, моя сестра і мама адміністратор-директор. І діти до мене з сестрою кажуть на ти. Ми, нас немає такої дуже жорсткої субординації, що потрібно там казати Вікторія Станіславівна, Діана Станіславівна. У нас от діти на ти. І вони звикають, що можна так відноситись як до старшого друга. І я вважаю, що такий правильний підхід, демократичний, інколи авторитарний, але все-таки більше демократичний. Ось мені, наприклад, подобається в англійській мові, да? Є слово you, і you – це означає і ти, і ви. Такий універсальний момент, але мені спрощує трошки такий психологічний бар'єр. Я згодна. Що це за школа волонтерства? Чому там навчають і що це, власне, за проєкт? Я коли почала викладати в університеті, це вже пройшло близько року, і ми з моєю подругою, звати Ярослава Пилипенко, вирішили зробити школу волонтерства серед студентів. І ми провели курс лекцій. Лекції в нас вела Діана Мороз, відома волонтерша не тільки на Вінниці, але й на Україні. Потім ми робили різні соціальні благодійні акції. Наприклад, ми виготовили на АТО 1500 вареників, які відправили через Андрія Сірака. І, в принципі, дуже гарна була акція. Потім ми їздили в дитячі будинки, проводили з дітьми заняття з української мови, з математики. Дівчата були студенти-репетитори, не навчаються там на різних факультетах, і вони, відповідно, вже можуть чогось навчити дітей. Також ми проводили заняття з танців. І така школа волонтерства, вона була, в принципі, в демо-варіанті, але ми сподіваємося, що з вересня місяця ми зможемо зробити ще таке більш масштабне, і щоб ще більше студентів могли взяти участь і поширити набагато дитячих будинків. Ну, а що саме в планах? Що саме в планах? Охопити 3 дитячих будинків, і щоб створити кожну команду, на основі якого будуть студенти їздити. Можливо, підключити служби таксі, щоб таксі возили студентів в різні дитячі будинки на партнерських умовах. Ми ще поки що не вирішили, що це саме буде, але я думаю, що буде більш масштабне. Бачила в Фейсбуці, що деякі депутати навіть підтримують твої благодійні та соціальні проекти. Так, звичайно, мені це дуже подобається, дуже рада, що не лише депутати, але різні там бізнес-структури, різні партнери, різні друзі, вони долучаються до наших акцій, і це стає ще більш масштабним і приносить користь суспільству. Роботи зроблено насправді багато, що з волонтерської діяльності, що у танцювальній студії, і нещодавно в тебе відбувся звітній концерт «Нам 5 років», так? І вечірка у стилі «Оскар». Як це відбувалось?
Наша студія, ми постійно робимо різні вечірки. Ми робили піжамну, ковбойську, піраську. І коли ми вирішили робити звітний концерт, ми вирішили, що це має бути червона доріжка, мають бути фотографи, преса, цікаві фотозони. І вирішили зробити в стилі Оскар. У нас був ведучий театру, режисер наш також був Григорій Сиротюк, це режисер Вінницького театру. У нас була ведуча, це Міні-міс світу. Співала в нас учасниця «Голос діти» Тетяна Олексієнко. Ми зробили такий концерт, щоб він був святом і для дітей, і для батьків, і для всіх бажаючих. До нас приходили гості, мої знайомі, мої друзі, також знайомі друзі з Фейсбуку, які бачили наше оголошення, прийшли в гарних таких нарядах. У нас була червона доріжка, гості виходили з лімузину. І також той, хто прийде в самому гарному костюмі, може отримати Оскар. В принципі, ми зробили дуже таке гарне свято, всі були задоволені, і я рада, що діти відчули себе справжніми дірками. Хто підтримав, хто долучився? Захід проходив під патронатом Вінницької обласної державної адміністрації голови Валерія Корвія, депутата обласної ради Людмили Станіславенко і за підтримки Вінницької молодіжної ради. Також нас було дуже багато партнерів, спонсорів. Ти вже майже рік викладаєш в університеті, в педагогічному університеті, викладаєш психологію. Як в тебе проходять пари, які в тебе відносини з студентами? Мабуть, я дуже сильно переживала перед першою парою, тому що я нещодавно була студенткою, а в наступному навчальному році я вже викладач. Мабуть, це для мене був дуже такий великий бар'єр. Але в мене з студентами дуже гарні стосунки. Звичайно, в нас немає такого, як в студії на ти. Це таки на субординація є. Але пари в нас проходять в легкому форматі, я дозволяю брати каву, якщо хочете випити каву чи чаю. Там. Ми робимо розмінки, робимо якісь інтерактивні ігри. І мені дуже подобається, я не розумію, чому я взагалі боялася проводити першу пару, і мені дуже подобається викладати. Тобто як легка така бесіда, так? Так. Що дають тобі студенти? Чому вчишся ти від них? Адже вони теж тебе чомусь навчають. Справді, чому можна навчитися, студенти інколи приходять і вони хочуть запитати, як я досягла успіху. Там, провели пара в кінці, розкажіть нам, будь ласка, як ви там те зробили? Розкажіть нам, куди краще там поступати? І такі питання задають. Потім була ідея провести, щоб я провела семінар по тайм-менеджменту, щоб розповісти, як я все встигаю, там таке планування. Чому я навчаюся у студентів? Мабуть, це... Вони такі розумні, я інколи в шоці, як вони відповідають на екзаменах. Я бачу, дитина, от вона півгодини відповідає. Неї, перед нею пустий листочок. Вона півгодини розповідає, там, цитує з книжок різні. Я бачу, що молодь – це справді сила, і це дуже класно, коли є такий потяг до знань, до розвитку, і вони мене також мотивують. Ось давай ми тебе зараз трошки потестимо, чи знаєш ти молодіжний сленг і та мова, на якій спілкуються студенти, так? За рік, я думаю, ти вже знаєш, хто такий ботан. Та як ти дуже гарно навчаєшся, і сесію дає на 5. Тича. Хто? Тича. Я не знаю. Тічер, зараз кажуть так і в школі, інколи в університеті. Тича, наша тича. Так що ти тича, і я теж. Колеги. Колеги, так. Ну, вікно. Вікно, коли немає пари, можна випити каву або сходити погуляти. Двері. Бей. Це коли немає дві пари. Да? Так. Ось, ну, глюки. Глюки? Перебої в роботі. Це коли треба прогулятися, і вже голова не варить? Так. Да. Дедлайн. Дедлайн – це чіткі вимоги по часу. Так. Типа там сесії, потрібно там диплом зробити до 30-го числа. Як знає. Тренер із тайм-менеджменту, ти просто не можеш цього не знати, так? Так. Гопник. Гопник – це той, хто їсть… Як на українській мові? Душпиння? Ні, не то. Шпана? Ні. Да. Снімочки на пари. Да. А я ще кажу, що це група гриби. Ось, думає. Далі, лажа. Щось не так вийшло, як хотілося. Ось, це ще таке цікаве словечко – ламер.
це користувач комп'ютера, що безпідставно вважає себе за хакера чи досвідченого користувача. Чому собі? Такий надуманий хакер. Юзер. Користувач інтернету, як хакер, тільки по інтернету більше. Тема. Тема? Тема року? Ні, просто... А, тема модна. Щось там, тема. Ми в темі, ми так, там. Так, тема. Так, бро. Гей, бро, привіт, бро. А, друг теж. Я думала, бро, може це якась їжа, броколі. Тролити. Там сміятись, жарти, чорної гумори. Зачекінитись. Робити селфі на фоні університету. Ну і інстагіол. Той, хто в інстаграмі популярний. Чи можеш назвати тебе інстагіол? Звичайно, можу. Ось, ну, тест пройшла, ти знаєш. Не, коли так не чуть я думала, що якась знаєш. Діаночка, ну, дякую тобі за таку приємну розмову. Ти точно такий харизматичний, веселий викладач, який танцює, який... Ти співаєш чи ні? Ще не співаєш? Ще ні. Це єдине, напевно, чого ти ще не робиш. Ось. І за традицією, твої побажання нашим глядачам. Хочу вам подякувати, не здаватися, завжди мріяти і кожного дня сміятися. Дякую. Нагадаю, у нас у студії була Діана Подолянчук, засновниця танцювальної студії та учасниця численних телевізійних проєктів. Ось така телезірка на нашому, в нашому теж зірковому кріслі, можна так сказати. Дивіться нас далі, не перемикайте, ще багато цікавої інформації для вас.